Чисто велика любов моєї дитини, яка в молодому віці закохалася, і вона вважала, що це кохання всього її життя. Мені він подобався і як людина, і його відношення до неї. Нічого поганого про нього сказати не можу. Настільки я знала, там була оградить від цієї грязі, щоб вона тільки не читала і не бачила всього того, що яку неправду кругом пишуть, і щоб вона була з нами вдома.